Новий літак і дуже досвідчений екіпаж. В авіакомпанії Міжнародні авіалінії України не висувають власних версій катастрофи, але й не вірять у технічну несправність судна або ж помилку екіпажу. На борту, кажуть, перебували одні з найдосвідченіших пілотів авіакомпанії, які добре знали аеродром у Тегерані. Тим часом досвідчені пілоти звертають увагу на відео падіння літака. Лайнер там не просто видно, що спалахнув у небі, а й ще й вибухнув. Але чому? І знову таки, чому під час некерованого вже падіння пілоти так і не передали сигнал тривоги, хоча мали би це зробити вже першої миті, коли на борту виникли проблеми. Адже для цього потрібно не більше секунди. Відповіді на всі ці чому і незрозумілі збіги шукав Олександр Загородний. Пурпурове небо над Борисполем. 6:30 ранку. З Ірану надходять перші звістки. Під Тегераном упав український літак. В аеропорту Борисполі люди збираються біля довідки, аж поки на табло навпроти рейсу PC-0752 не з'являється напис «Скасовано». 10 ранку керівництво Міжнародних авіаліній України виходить до журналістів із заявою. Президент МАУ Євген Дихне, він ледь стримує сльози і повідомляє про трагедію. Це був один із лучших наших самолітів з прекрасним надіжним екіпажем. Дев'ять членів екіпажу. Зараз, Володя, пару слов скажу ще. Прийнято рішення відмінити польоти в Іран на неопределений срок. Екіпаж. Віце-президент МАО Ігор Сосновський називає прізвища пілотів Володимир Гапоненко, Олексій Наумкін та Сергій Хоменко. У кожного тисячі годин нальоту на цьому типу літака. Кожен багато разів літав у Тегеран. У помилку своїх пілотів Сосновський не вірить. Самоліт набрав 2400 метрів висоту. Ошибка екіпажа мінімальна. Ми її просто не припускаємо. Учитывая їх опыт, дуже складно сказати, що там могло бути щось з екіпажем. Літак Boeing 737-800. За авіаційними мірками він новий. Лайнеру лише 3,5 років. Самоліт 16-го року випуску, середини. Получен непосредственно з заводу в Boeing. До цього не експлуатувався нигде. Замечаний по матчасті не було. Проверку проходив останню 6 января. Замечання никаких не было. Самолет был исправен от экипажа ни по прилету в Тегеран, ни перед вылетом никаких замечаний не было. Аеродром Тегерана. Неподалік гори, але він не надто складний для посадки. Саме на цьому литовищі пілоти МАУ відпрацьовували заходи на гірські аеродроми. Це знайоме для них литовище. І повідомлення про загрозу теракту перед вильотом літака до авіакомпанії не надходило. Якщо б мали хоч малішу інформацію об угрозах, зупинили б польоти в цю область. Українські пілоти уважно, до болю в очах, вдивляються в куце нічне відео з Ірану. На цьому кадрі літак уже охоплений полум'ям, потім стається вибух, після чого лайнер просто падає. І все. Boeing 737 – це один із самих масових, самий популярний літак в своєму класі. І він дуже-дуже надійний. І навіть відмова одного з двигунів не може бути причиною якоїсь там катастрофи там, чи чогось такого. Тому, скоріш всього, там була якась інша причина. Пілот Василь Лозовенко не вірить у технічну несправність. І ще він звертає увагу на дивний факт. Іранські диспетчери не повідомляють, що українські пілоти перед падінням подавали сигнал тривоги. Натиснути кнопку і сказати «Мейдей» – це займає рівно одну секунду. Чому вони цього не зробили? Може, вже не могли? Чи були в цей момент пілоти живими? Ось питання. Чому іранські видання ще рано вранці написали про обстріл літака ракетою? Скоріше всього, що вони не зрозуміли, що трапилось, тому що якщо б вони зрозуміли, що трапилось, я думаю, що в них був би якийсь час на те, щоб розібратися з проблемою і вирішити її. Тобто все відбувалося миттєво, дуже швидко? Я думаю, що так. Аеропорт Бориспіль. Люди йдуть на посадку до своїх літаків. За годину вони розлетяться по всьому світу, але кілька людей сьогодні з цього литовища нікуди не полетять. Ця жінка з чоловіком приїхали зустріти сина Ігора Матькова, головного бортпровідника. Вони хочуть знати, чому син, як зазвичай, після рейсу їм не подзвонив. Співробітники компанії ведуть їх у медпункт. За хвилину їх посадять на лавку і скажуть страшну новину. Ігор їм уже не передзвонить.
ніколи. Олександр Загородний, Влад Жоренко, Спецкор, 2+2.